І зараз фінансування партії здійснюється непрозоро, корумповано, і фактично це кишенькові олігархічно кланові угрупування звідсиля, яким чином ми оздоровимо систему, коли кожний популіст говорить діючому президенту? Припустимо, як нинішній говорив попередньому, що я ваш вирок цікава теза. Нагадую, що це відбувається на олігархічному каналі «Україна-24». Представником партії Сила і Честь, яка теж невідома з яких фінансів проваджує власну діяльність, просто весела така цитата, яку я теж нарізав, і дійсно доволі смішно чути, як різноманітні політики на цьому намагаються відігравати певну роль і награвати собі суспільних балів, рейтингових балів. І, як бачите, як показують наші соціологічні дослідження, що на якусь, на якусь долю електорату це працює. І це, як то кажуть, і це печально.